Сили оборони України зафільмували тварину у зонах ведення бойових дій на Донеччині. Світу природи доводиться боротися за життя щоденно. Зворушливі кадри продемонструвала 63-та окрема механізована бригада на своєму каналі. Українські захисники прокоментували відеофакти так. Трішки добра вам у стрічку. У лісах Донбасу водяться не лише російські свинособаки. На відміну від них, диким тваринам вдається виживати у цьому пеклі. Військові зауважили, лисицю, оленя, кабана зафільмувала група пілотів «Богомоли» зі 105-го батальйону бригади.